Друзі, вітаю вас. Продовжується ефір першого міського. Мене звати Руслан Роздов. І продовжимо ми наш ефір сьогодні інтерв'ю дня. В нашій студії Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група». Вітаю вас. Добрий день. Хочеться поговорити про тяжке. Хочеться поговорити про людей на тимчасово окупованій території. Ми багато чуємо про те, що порушуються права українців, проходить мобілізація по законах не українських, а по законах Росії, які не мають ніякого відношення до нашої землі. Ведеться якась робота у лапках з дітьми і так далі, і так далі. Багато всього. І ми про цих людей, звісно, піклуємося, ми про цих людей не забуваємо. І, звісно, зараз ми не можемо їм допомогу якусь надати прямо зараз. І все, що ми можемо, це думати про те, що ЗСУ все ж таки звільниться землю, і люди зможуть повернутися до нормального життя. Але ж при цьому інформації про оці от правопорушення дуже багато. І всі телеграм-канали пишуть, що порушення є, вони фіксуються. А взагалі-то, які правопорушення зараз найчастіше проти українців на тимчасово окупованій території відбуваються? Перш за все, слід казати, що дійсно на тимчасово окупованих територіях повністю відсутнє правове поле і дієвий механізм фактично тут і зараз забезпечити і право на захист, і дотримання інших основоположних прав і свобод на сьогоднішній день фактично паралізована через дії ворога. Бо поки не буде можливості працювати повністю, мати повний контроль над цією територією і потім вже відреагувати на ті порушення, які відбуваються зараз під час окупації, казати про дієвий механізм притягнення винних осіб до відповідальності, він вважається таким ефемерним, уявним на сьогодні. Але ті люди, які зараз в окупації, вони дійсно перебувають на межі виживання. Бо порушення стосовно них можна розділити за категоріями. Ну, якщо почати з дітей, то це виховання за оцими російськими підручниками з повністю з поплюженою історією, це просування таких агресивного впливу на дитячу психіку і фактично це зомбування дітей. Ну, це не має нічого спільного з освітою. Окупант готує цинічно зміну майбутніх солдат, так скажемо, або майбутнє лояльних електоральне поле для путінського кремлівського режиму. Оце головна їхня задача. Якщо ми кажемо про людей вже призивного віку, то зараз паспортизація, за слід за паспортизацією йде виклик до військоматів їхніх. Мобілізація, да. І повністю під кальку тих російських диктаторських законів, які всю казну на війну, їхній головний зараз лозунг, так у них усіх людей загнати до лав російської армії для того, щоб іти вбивати українців і поплюжити нашу землю. Ну, це така, вбачається, чітка стратегія, яку вони впроваджують і своїми законами, і через ці окупаційні адміністрації, той чиновницький силовий апарат, який вони завезли на окуповані території України. Або зробили з колаборантів, які там нібито українці. А тут трошки змінився підход. Так. Якщо казати, порівнювати з тим, що робила Росія в 2014 році в Донецькій, Луганській області, то там дійсно підбурювали, туди був такий кадровий ліфт, у місцевих, місцевих колаборантів було досить багато. То зараз Російська Федерація зробила ставку на своїх прокурорів, на своїх суддів, на своїх керівників підприємств, які очолюють такі стратегічні напрямки. І дійсно є і ті, хто йде на співпрацю з колаборантами, але це, знаєте, такі окремі випадки. Трошки ця стратегія змінилась. І ті, хто вважали, що вони там домовляться і будуть сидіти при будь-якій владі, вони зараз впевнились на своєму досвіді, що такої співпраці не склалося з багатьох причин. То фактично ми розуміємо, що
ті українці в окупації, які досягли пенсійного віку, не мають можливості де працювати, за рахунок чого виживати. Їх також змушують оформлювати цей окупантський паспорт для того, щоб мати елементарний доступ до гуманітарної допомоги. Я навіть не кажу про медицину і все інше. А з гуманітарної точки зору, наскільки там зараз складно на тимчасово окупованих територіях? Ну, бо якщо там подивитися відео з Донецька, да, з Донецької області, то ми бачимо, що життя триває, люди ходять на роботу, транспорт їздить, нібито все гаразд. Якщо подивитися по наших каналах, які розміщають люди, які залишаються українцями, будучи там на території Донецької, Луганської області, вони пишуть, що дуже складно. Того нема, сього нема, там тяжко, сям тяжко і так далі. Як от гуманітарний, чи є дійсно, ну хоч щось, яка гуманітарна допомога приходить? Чи можуть, наприклад, я не знаю, якісь компанії, ООН чи інші завести цю гуманітарну допомогу? Чи Росія повністю заблокувала все це? Ну, фактично, Російська Федерація все взяла під свій контроль для того, що їй, як злочинцю, свідки на місці злочину не потрібні. Ну, тому все, що надходить, суворо контролюється, в тому числі, силовими структурами Російської Федерації. І там немає випадкових волонтерів. У кожного з них шеврон ФСБшника десь прихований під цією камуфляжною окупантською формою. І під цією гідою вони працюють. І зараз, так скажемо, ті політичні партії, які будуть намагатимуться легітимізовувати оці окупацію, да, України, цю війну, наслідки цієї війни, захоплені території, вони зараз під прапорами своїх партій також вдаються до того, що роздають гуманітарну допомогу, але це все поодинокі випадки. І якщо казати, хто зараз має можливість там виживати, щось, якусь спроможність як покупця, то це силовики, це силовий сектор, це правоохоронці, ті, які приїхали вже тримати режим Путіна на окупованих територіях, та ті колаборанти, які якимось чином присягнули і вже перевірені роками співпраці, якщо казати про Донецьку, Луганську область. Тобто це той кадровий скелет режиму окупанта. Вони мають гроші, вони мають великі зарплати, вони мають можливість збагачення за рахунок українців. Якщо казати про бюджетний сектор, які змушені працювати, ну, там, ті ж лікарні, то по факту лікарів дуже не вистачає за спеціалізаціями, з цим складно. І рівень заробітних плат теж вкрай невисокий. І тут же ще проявляється дискримінація таким чином, що ті, хто приїхали з Росії на окуповані території, наприклад, лікарем працювати, він буде отримувати подвійну заробітну плату, відзнаку, як учасника бойових дій, це їхні такі заохочувальники для того, щоб їхали туди працювати. Ось, і, ну, фактично... А місцева людина, яка працює, яка вимушено працює, вимушено живе на цій території, вона отримує зарплатню зовсім низьку? Вона отримує вдвічі менше. Ну, ми пам'ятаємо, як це було у Криму, коли захопили Крим, і заїхала туди кількість силовиків величезна, вони захоплювали будинки, вони забирали житло, і вони там жили собі припіваючи на узбережжі моря і розказуючи, як тут класно, як вдома практично. А потім, коли почало прилітати, вони поїхали, побігли. І величезна кількість автівок з цими... Навіть не колаборантами, а навіть от такими от пукицьками, які прийшли на нашу землю, вони почали просто їхати. І ці відео з жінками, які, ой, я не хочу їхати з Криму, тут так класно і так далі. Ми розуміємо, що це може статися і з іншими територіями, які вони закупили з 2014 року, які вони закупили з 2022 року. Дуже би хотілося б побачити це відео, як вони їдуть і ридають з того, що прийшлося залишити все. Хоча все це вони забрали просто у людей. Вони не будували це, вони не купляли це, вони не заробляли на це. Вони просто прийшли і забрали все це. А скажіть мені, будь ласка, ну от покарання. Ми розуміємо, всі ми хочемо цього покарання. Ми чекаємо на це покарання.
Ми розуміємо, що інформації багато. Ми знаємо навіть прізвище цих людей. Ми знаємо ім'я цих людей. Ми знаємо, хто вони. А чи є шанс на те, що вони будуть покарані? Чи є сила якась взагалі-то, яка зможе їх покарати? Ви знаєте, ну я думаю, що ніхто не сподівався, що буде ордер Міжнародного кримінального суду, який Путін і його поплічниця отримали за депортацію українських дітей. Ну, але це факт. І це вкрай серйозний юридичний крок, який фактично дає сигнал тому, що ми готові, у нас є політична воля в процесуальному контексті притягувати до відповідальності саме тих осіб, які розгорнули повномасштабну військову агресію проти України. Угу. Але якщо ми кажемо в контексті окремих випадків правопорушень, до яких зараз застосовуються, і з боку тієї гармати Росгвардії, цієї купи цих силовиків, і ці квазисуди, які виносять вироки за надуманими приводами, взагалі, які не мають жодної легітимності, але строки у людей є. І ув'язнення незаконне у наших українців на тимчасово окупованих територіях є. То тут сподівання – це передавати інформацію правозахисним організаціям. Це документувати факти, ті, які відбуваються. І також передавати правозахисникам, омбудсмену офісу. Вони це консолідують, збирають. Офіс генерального прокурора і чат-боти розгорнув. Для того, щоб перед міжнародними партнерами демонструвати ці факти, ну, що да. Це не статистика і це не якісь високі політичні цілі. Це доля українців, які тут і зараз потерпають від окупанта. Але я завжди застережую дотримуватись таких інформаційної гігієни в контексті передачі інформації. Тобто ви повинні розуміти, кому ви видаєте цю інформацію, що буде забезпечена ваша анонімність. Ну, да. І це вкрай важливо, бо перевірка мобільних телефонів окупантами проводиться хаотично. Якщо вони там побачать невидалені сліди, так скажемо, комунікації, то, звісно, ми розуміємо, що людина наражається на небезпеку. Так. Але факти, те, що передається ця інформація, свідчать про дух українців, готовий до поборювання ворога. І фактично, ризикуючи, така інформація передається. І ми розуміємо, що повну картину ми побачимо, як у Бучі, тільки після деокупації. Ми зараз знаємо про інформацію щодо президента Америки, який дав команду збирати всю цю інформацію і передавати інформацію про те, що відбувається, до Міжнародного суду. Ви як правозахисниця, ви працюєте з цим не перший рік. Ви бачите цю, там, навіть от, об'єм цієї інформації, і навіть ви не бачите. Ви бачите величезну частину її. Ми її не бачимо, пересічний громадянин. Ми там можемо щось побачити в Телеграмі, щось прочитати і так далі. Але от ви як правозахисниця, чи розчаровані ви чи ні у глобальному механізмі притягнення до відповідальності? Чи розчаровані ви в величезних організаціях, які повинні були б стояти на захисті, які повинні зупинити війну, які повинні допомагати людям, які повинні захищати дітей у тому числі? Чи цього розчарування у вас нема? Бо дуже багато я от спілкуюся з волонтерами, вони кажуть, ну не допомагають нам так, як ну, могли б допомагати, як прописано у тому ж статуті якоїсь організації, воно не працює. ЮНЕСКО, спілкуємося тут, теж кажуть, ну не допомагає так, як повинно бути, як ми б хотіли, щоб воно було, і як воно повинно було відбуватися, як вони ці гасла пишуть і так далі. Вони не захищають так. Що з правозахисної точки зору з вашої? Ну я можу сказати, що так скажемо, критикувати нам, звісно, кожному хотілося б, щоб взагалі цієї трагедії не відбулося. Да. Але я хочу сказати, що на місцях більш ефективні в конкретних кейсах людей саме невеликі організації, до яких є довіра. Чому у нас є можливість верифіковувати інформацію, яку ми отримуємо? Тому що і всі засновники Східної правозахисної групи – юристи з тимчасово окупованої території.
І весь цей час я плекала особисті зв'язки з тими, з ким знайома з дитинства, до теперішнього часу, для того, щоб була оця довіра, була ця комунікація. Угу. І за рахунок тих кейсів, коли ми як тимчасово переміщеним особам надавали допомогу правового характеру, ці зв'язки розширювались, ставали більш сталими. І в конкретному випадку якоїсь адвокаційної кампанії або практичної допомоги більш ефективність від маленьких організацій, невеликих, так скажемо, на національному рівні, угу, вона більша. Звісно, нам би хотілося, щоб все світова спільнота заслонила Україну, да, від цього мордера. Але це вкрай таке, знаєте, складне питання, бо я вважаю, що якщо б не було допущено оцього рецидиву, бо безкарність породжує рецидив. Да. І Путін це добре усвідомив на прикладі Грузії у 2008 році, на прикладі анексії Криму, коли висловили занепокоєння, ввели окремі санкції. Але це, знаєте, неспіврозмірна шкода, яку він заподіяв, і покарання, яке за це не настало. Він побачив, що нічого йому не зробили, не дали по руках абсолютно. А потім пожурили просто. А потім п'ята колона готувала електоральне поле під гаслами «Не все так однозначно». Да. Про народ Донбаса і інші наративи, які вони протягували. Так якщо казати, якщо ми знаходимо в окупації людей, які йдуть на співпрацю з ворогом, або тих людей, які на підконтрольній території виправдовують збройну агресію, угу, Путіна проти України. Є такі, да. Або тих, для кого доси не все так однозначно. Угу. Ну, знаходяться і такі. То тут треба працювати одним фронтом, кожен на своєму місці. І те, що ви присвячуєте в своїх ефірах цьому дуже великий час, це теж впливає і формує нову думку. Я сподіваюся, що все ж таки людей, які, ну, от мають таку думку, не все однозначно і так далі, буде ставати все менше і менше. За півтора року війни, ба більше, з 2014-го, треба було якось переглянути цю парадигму. І переглянути, і зрозуміти, що це не моє, ну не може бути так неоднозначно. Якщо є зло, то воно зло. Якщо воно чорне, то воно не може бути рябим, чи там красним, чи там якимось іншим. Воно може бути тільки чорним. Якщо зло, то воно от ось воно, ось таке. Якщо хтось прийшов на твою землю і забрав твою землю, то це не тому, що не все так однозначно, а тому, що воно прийшло на твою землю і вбило твоїх людей. І все. Як можна розглядати взагалі-то обстріли там України, як можна розглядати Бучу з позиції не все так однозначно? Ну, знаходяться такі люди. Знаходяться і продовжують так думати. І я не знаю, хай їм грається, але ж все ж таки і ракети бачать, і бачать загибель. Не все так однозначно. Як зламати цю парадигму? Ну, я думаю, що треба її не ламати там, де вона закорініла, закостініла. Якщо це переходить межі кримінального переслідування, угу, то притягувати до відповідальності. А увагу слід приділяти дітям і формувати демократичну свідомість маленьких українців, розширювати їх коло знань для, угу, того, щоб було розуміння і критичне мислення. Що робить Російська Федерація в сфері освіти? Вони унеможливлюють будь-яке критичне мислення, угу, і будь-яку незгоду публічну вони витравлюють особистість. Угу. Тобто для них дитина – це сіра маса, яка майбутній солдат, або там майбутній якийсь працівник, або майбутній якийсь чиновник. Да. Який повинен бути гвинтиком системи. І оці наративи мають люди... І у кожному разі не критикувати владу. Звісно, а вже ж. Бо як вони це? Да, ми не згодні, ми це не поділяємо, але власний комфорт, кар'єра, якісь інші чинники. Тобто Російська Федерація на сьогоднішній день все гірше, що було від Радянського Союзу. І оці концепції, які працювали в сфері впливу, диктатури. Угу. Зі своїм населенням вони ж це роблять. Їм вони мовчать. І чому вони мовчать? Тому що підібраний для кожної верстви населення пробудовані такі свої запобіжники, як вони люблять казати, червоні лінії. Отак, да, не переходи, будеш мати оце.
трішки ти відрізняєшся все. Ти не в системі, тебе або у в'язницю, або якщо ти маєш фінансову можливість, ти виїжджаєш зі країни, з країни. Тобто вони працюють і там. Але треба усвідомлювати всім міжнародним партнерам, які зараз мають якісь ще дискусійні питання щодо підтримки України, треба розуміти, сьогодні ви маєте можливість вирішити питання з ворогом тут і зараз. Завтра він може постукати до вас. Так. Да. Він має пройти, і я дуже сподіваюся, що ця ситуація все ж таки достукається їм до серця і достукається їм до голови, і вони зрозуміють, хто тут хто, що тут таке, і як це відбувається. І, ну, на жаль, ми бачимо, дійсно, півтора року війни пройшло, а дуже багато людей, які поки що не розуміють цієї ситуації, вони не зміняють свою. Я розумію тих, хто там на грошах сидить російських. Ну, гаразд, ти отримуєш гроші, я розумію, що ти закриваєш очі от доларами. А якщо людина приїжджає до України, і таких ми багато бачимо, які приїжджають до України, тут ай-яй-яй, як все погано, да, ну, не все так однозначно. Ну, як так можна? Незрозуміло все це. Ну, знов-таки, ми з вами робимо свою справу, ви робите свою справу, а їх проблеми залишаються їхніми проблемами. І не дуже б хотілося, щоб ворог постукав і до їх дверей. І сподіваюся, що вони все ж таки зрозуміють, що треба підтримувати Україну і підтримувати ці цінності, які ми зараз, за які ми зараз боремося, за які зараз бореться ЗСУ і кожною секундою звільняє нашу землю. І звільняє тих людей, які на тимчасово окупованій території живуть і чекають мирного життя. Тож хочу подякувати вам за вашу працю і за спілкування. Приходьте до нас ще. Дякую за запрошення. Адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» Віра Ястребова сьогодні в нашій студії. Дякую і вам, шановні глядачі, дякую, що ви з нами. Дякуємо ЗСУ, що дає нам можливість спілкуватися ось на такі теми. Залишайтеся, будь ласка, з першим міським, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.